Демо-версія курсів полягає в організації 4 щомісячних бізнес-семінарів. 20 липня відбувся другий, що зібрав близько 25 зацікавлених бійців. Ребят наших можна заліти на 3 групи. Перша група – це ребят, які просто хочуть знайти нове місце роботи, якщо вони не працювали до війни. Друга група – ребят, які працюють на своїй роботі, вона їм подобається, але хотіли б якось рости, або кар'єрно, або професіонально, або якось соціально. І третя група – це ребят, які хочуть завести своє діло, да, відкрити свій собственний бізнес. Ця програма направлена на те, щоб розбудити в ребятах цей скритий потенціал. Лише п'ята частина присутніх на другому семінарі планує влаштуватись на роботу за наймом. Решту цікавить власний бізнес. Поки що семінари проходять на волонтерській основі, а для впровадження постійних курсів шукають фінансування у посольствах Литви та Польщі. До організації долучили і Дніпропетровську ОДА. В рамках тої програми, яка має бути запущена, там є кілька варіантів взаємодії. Перший варіант – це формат індивідуальних консультацій. Второй вариант – это формат групповой. Поэтому как для бизнеса, так и для людей, которые видят себя все-таки в дальнейшем найме, у нас есть как индивидуальные, так и групповые форматы взаимодействия. Сами бійці схвалюють и поддерживают инициативу. Владислава мобилизовали у 2015 році. Через несколько месяцев, у червні, он отримав поранення в руку. Опытом был очередной день Минских, так сказать, соглашений, очередное перемирие. С нами мирно дружили с сепарского танчика. Я попал под танковый обстрел, тяжелое ранение правой руки, то есть разбит правый сустав плечевой, нет бицепса. Уже прошло 6 операций, в августе следующая, ну и как минимум 2-3 еще должны светить. Тепер чоловік має неробочу другу групу інвалідності. З довоєнної посади системного адміністратора довелося звільнитися. Державної пенсії не вистачає, тим паче оформити її непросто. На бізнес-семінар Владислав потрапив уперше, привела цікавість. Рік бездіяльності та постійні лікарняні накладають свою печатку. Важко працевлаштуватися, немає чим забезпечити родину. Стати на ноги у матеріальному сенсі для таких чоловіків – найважливіше завдання. У Тески Владислава схожа ситуація, тільки він іще і доброволець. Дітей побили на Майдані. Я дуже не люблю, коли б'ють дітей, тому уволився з роботи, йшов на Майдан. Потім йшов в добровольчий український корпус, де успішно, слава Богу, воював. У випадку влади виявилося, що добровольча ініціатива карається. Безліч співбесід не принесли ані роботи, ані грошей. Поневірявся довго, у тренінги не дуже вірив. Але вже перший бізнес-семінар підняв підупалий дух. Військовий упевнився, головне – знову повірити у себе. Я прийшов, зрозуміло, нікому я не потрібен, тому що опит втрачений, час пішло, півтора року. Было потеряно. Начал заниматься хобби, теперь оно переросло в небольшой семейный бизнес. Это семейная мастерская, мы с женой вышиваем бисером, делаем вышиванки, аксессуары. При условии, что у нас ребенок инвалид, но можно выживать именно, вот именно что выживать. Власна справа не навічно, каже чоловік. Він наважився продовжити пошук постійної роботи і вже має успіх на співбесідах. Відвідувати бізнес-семінари не припиняє та сподівається на участь у подальшій програмі. Тож попит на такі курси безперечно буде. Юлія Красовська, Олександр Височин. Новини 9 каналу.